Викликати поліцію на допомогу, залишити відгук про роботу поліцейських чи то повідомити про злочин. І це все одним дотиком до свого гаджету. Мобільний додаток «Поліція 102» відтепер доступний і на Закарпатті. Цей мобільний додаток називається «Поліція 102». Даний проєкт, завдячуючи поліції Донецької області, буде працювати, як вже говорив керівник Донецької поліції, в рамках проєкту «Схід і захід разом». Завантажити додаток на телефон просто, як і будь-яку гру. Згодом користувач повинен зареєструватися. За допомогою додатку поліцейські бачать вашу геолокацію, якщо ви потрапили в екстремальну ситуацію, а часу та можливості на дзвінок до поліції немає, достатньо натиснути на кнопку SOS у своєму телефоні. Ви її можете бачити на екрані свого мобільного телефону. При натисканні на зазначену кнопку у вигляді питання, система задає питання, вашому життю загрожена безпека чи не загрожена. Це зроблено для того, щоб уникнути випадкове натискання зазначеної кнопки. Якщо дійсно вашому життю загрожена безпека, ви натискаєте так, та цей сигнал надходить до відповідної системи. Ми можемо з вами бачити, що зазначений сигнал отримано в Закарпатській області, та він пройшов, ми чуємо звук сигналу з Маріуполя. Це все пройшло на протязі 1,5, максимум 2 секунди. Мобільним додатком можуть користуватися навіть діти. Батьки, в свою чергу, бачитимуть, де його дитина, мають можливість і встановити безпечну зону, в якій перебуватиме малюк. І як тільки він покидає її на мобільний, батькам надходить смс. Днями у поліції протестували таку функцію. Наряда. Отримано повідомлення з мобільного додатку «Поліція 102». Біля готелю в Ужгород викрадено дитину. Зловмисник на зеленій «Шкоді» «Октавія» з чеськими номерами рухається в напрямку транспортного мосту. Я 15-й, вирушаємо завдання. Також жителі області матимуть змогу повідомити і про правопорушення. Ви обираєте тип правопорушення, додаєте за бажанням фото та короткий опис. І знову ж таки, наряд на місці. Окрім того, є можливість дізнатися, чи перебуває та чи інша машина в розшуку. Є в додатку також зворотній зв'язок, де кожен охочий може залишити відгук про роботу поліцейських. Власне, Ужгород став другим містом України, де вдалося реалізувати мобільний додаток. Тож варто вірити, що нова мобільна система значно спростить спілкування жителів краю та правоохоронців.